Отче Василю, якщо йдеш до мирування, чи треба кидати гроші, якщо людина може і не має грошей, отже, не треба їй заспівати «Много літа»? Не поняв. Просто тут два запитання гибі, так? Коли йдеш до мирування, чи треба кидати гроші? Що значить «треба»? Нема такого в церкві «треба». Людина хоче пожертвувати – жертвує, не хоче – не жертвує. Що вас тут заставляє? Так каже так, гроші кину, кину, все, давай ходи сюди, помирували тебе, Христос посеред нас. Ніхто тебе не заставляє. Якщо ви хочете мати участь у жертві, ви йдете та й кидаєте. Мені не раз кажуть, отче, а за сповідь гроші не добре брати. Ніхто за сповідь гроші не бере. Але там тацу кладуть коло сповідальниці, люди там кидають гроші. Вони собі кидають. Ти питався, за що та людина кинула ту пожертву? Може вона за прощення гріхів, а може вона за тебе кинула там пожертву, бо тому що хоче помолитися. Ти ж не знаєш, людина має справу з Богом, і людині треба дати можливість, взяти участь у жертві. А от коли всіх заставляти підряд, я проти того. Треба дати людині можливість, щоб людина мала можливість поучаствувати в жертві. І не важно, чи ти йдеш до мирування, чи до сповіді, чи там Євангеліє читають там на похороні, чи що. Не важно. Дайте людям можливість поучаствувати в жертві. Але не заставляйте. Не заставляйте. Хочу – даю, не хочу – не даю. Маю – даю, не маю – не даю. Все, крапка. Так, далі. Якщо людина може і не має грошей, то вже не треба їй заспівати «Много літа». Якщо немає грошей, то не заспівати їй «Много літа». Ви думаєте, всі, що я співаю «Много літа», я там знаю, чи ви перечислили гроші, чи ні? Чи ви думаєте, як там дав 100 гривень, то ми так трошки співаємо, а як 1000 гривень, то довго співаємо, чи що? У нашій церкві, яку ми спільно з вами організували, такої карикатури нема. Хто хоче дати пожертву, дає. Хто не хоче, не дає. Якщо ви будете в чаті всі писати, в кого день народження, щоб вам всім співали «Много літа», це буде, знаєте, трошки вже не служба Божа, а якесь не пойми що. А так людина має якусь там, якийсь ювілей у когось, ще там щось. Значить, пожертву, принесла пожертву до церкви, хоче, щоб її зачитали, заспівали «Много літа». Це нормально. А як ти не маєш грошей, розумієш, ти напиши. Отче, хочу, щоб мені заспівали «Много літа», грошей нема. Будуть восени, я вам тоді прийшлю. Або нема, вибачайте, я за вас всі помолю. Це теж добра валюта. Називається ватиканська валюта. Це молитва. Нема питань. Напишіть, немає грошей, отець, але хочу, щоб мені заспівали «Много літа», бо мені якраз рівно 50 років сьогодні. Та прошу дуже. Напишіть, і буде вам «Много літа». Але напишіть, що не маєте грошей. Я не знаю, що такісь знайдуть. У нас всі такі бідні, а потім на день народження дивлюся в ресторані на 30 чоловік. Заказує стіл і платить 45 тисяч гривень. І десь якось ці находить.